Ковід-ситуація стабілізується. На Львівщині наразі не залишили жодної лікарні зі 100% заповненістю ковід-ліжок. Через зменшення кількості ушпиталених карантинні обмеження дещо слабшують. Зокрема, до очного режиму навчання повертаються школи та дитсадки за умову повної вакцинації усіх освітян. За минулу добу в області провакциновано близько 21 тисячі осіб. Львівщина може перейти в помаранчеву чи жовту зону, якщо показник зайнятих ліжок та пацієнтів, під'єднаних до апарату ШВЛ, щонайменше 3 дні буде нижчим від норми. Станом за вчора кожен третій, який обстежився, виявився позитивним на COVID-19. Раніше ми говорили про цифри позитивних, які сягали 1,5, 2, інколи і 3 тисячі випадків. В той же час зменшилась кількість звернень по медичну допомогу людей з ознаками гострого респіраторного захворювання.